На Луганщині загинув фотокореспондент і боєць батальйону «Айдар» Віктор Гурняк. Він потрапив під мінометний обстріл поблизу міста Щастя. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав його колега Петро Задорожній. За його словами, Віктор намагався вивезти поранених на машині із поля бою. Протягом останніх місяців він збирав гроші, закуповував найнеобхідніше для наших бійців і самотужки доставляв в зону АТО, а згодом вступив до «Айдару». У 27-річного Віктора Гурняка залишилася дружина і маленька донечка.